Саме рік тому з простого обговорення ідей народився медіапроект ДПЧП. 18 грудня портал відсвяткував свій перший день народження, тож, звісно, ми просто не могли не зняти про цей сюжет у подарунок. Тож далі без ревнощів і заздрощів про концепцію медіапроекту та про подальші плани редакції. Дніпропетровське уже цілий годик исполнився, і ми в честь этого события решили сделать мероприятие. Мероприятие предполагает, собственно, подведение итогов нашей работы, которую мы вели в течение года, и концерт наших друзей, с которыми мы сотрудничали. Днів безперервного висвітлення культурних подій у місті відзначається для медіапроекту ДПЧП власним заходом. Цей день особливий не тільки масштабним концертом, а й підбиттям підсумків діяльності творчого тандему. Надія Басіч, одна із засновниць медіапорталу, зазначає, рік пройшов насичено і корисно. Привітати дівчат прийшли і ті, з ким вони познайомились під час роботи. Замечательне мероприятие. Дві прекрасні дівчинки, Надя Басіч і Маша Козлова, наші подружки. Они нас пригласили на это мероприятие, мы не могли им отказать, конечно же. И поэтому мы здесь, так сказать. Сегодня будет вот только наш материал. Нет, не полностью. Будет несколько кавер-песен, остальное все будет только наш авторский материал. То есть, так как мы в последнее время играли очень много каверов, то девчонка, мы бы хотели спеть свои песни. Я думаю, что это будет интересно и познавательно. Святкування річниці проекту переслідувало і іншу, прагматичну ціль – привернути якомога більшу увагу до медіапорталу. Головний редактор ДПЧП каже, окрім розширення аудиторії, є бажання знайти людей, які приєднаються до проекту. Ми хочемо все-таки розвиватися далі. Мы хотим собирать команду, то есть нам еще тоже нужны люди. Поэтому приглашаем всех. Тоже нужны люди, которые будут нам помогать, кому это будет интересно. Фотографы, авторы, монтажеры видео. В общем, все, кто вообще все, кто хочет присоединиться, обязательно присоединяйтесь. Это клево. Мы, правда, не платим денег никому, да, но мы и сами их не зарабатываем, поэтому сорян. Ті, хто завітав на вогник, діляться враженнями. Мені імпонує, що дане сообщество ВКонтакте, ну, вообще, по суті, в соціальних сетях, наверное, одно из немногих в Дніпропетровске занимается рекламой и поддержкой творческих и коллективов, и, собственно говоря, мероприятий. Они, как журналисты, делают это очень качественно. Как он создан? Очень красиво, очень информационно. Все по інформації, тобто можна зайти, просто прочитати, і все буде ясно. У планах редакції ДПЧП не зупинятися на досягнутому. Постійний розвиток, за словами дівчат, найголовніше, тож вони закликають слідкувати за новинами. Обіцяють, що буде цікаво. В Дніпропетровській раніше не було портала, займаючогося ісключительно культурними событиями міста. Ми вирішили зайняти цю нішу. Орієнтуємося ми не тільки на тих, кому це дійсно цікаво. В наших планах привлечь и других жителей города, и главное – молодежь, к тому, что происходит в культурной сфере.